Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні в нас визначна подія. Нас гостинно прийняв Львівський прес-клуб, за що ми хочемо сказати їм велике дякую. А в гостях у мене, у Харківського прес-клубу, програма «ПоБалакаємо» після невеличкої перерви Кенні Parcell, президент-елект наймогутнішого професійного об'єднання ріелторів в мірі. І у світі, вибачте, будь ласка, і наймогутнішої асоціації і лобіста Сполучених Штатів Америки Національної асоціації ріелторів США. Доброго дня, Кенні. Thank you for having me. Дякую за запрошення. Кенні, ви, мабуть, єдиний з Національної асоціації ріелторів США, яка налічує 1 мільйон 600 тисяч членів, які приїхали в Україну. Які враження у вас від цієї поїздки? Kenny, you are the only member of NAR which counts who has like 1.6 million people in it. You're the only one who arrived to Ukraine. What are your impressions from this trip? My impressions are the Ukrainians are the very best of people. They are hardworking. They care about others. Everybody is trying to service and do something nice for someone else. It's very touching, the Ukrainian spirit. Він каже, що українці дуже трудоспроміжні, в них дуже велике серце, і ця поїздка дуже сильно тронула його до глибини душі. Я знаю, що багато людей, багато функціонерів Національної асоціації ріелторів США були проти цієї поїздки. Чому ти вирішив відвідати Україну? Igor says that he knows that many people, many officials in NAR were against your trip to Ukraine. Why you agreed and why you decided to come here? Because it was important. You asked me to come, and it was important to show support and to not be afraid and to come see it for myself so I can carry the message back to our membership and the people of the USA. То він приїхав, тому що він обіцяв Ігорю, тобто тобі, приїхати сюди і показати свою підтримку NAR. І він зараз компілює меседж і повернеться з ним туди, на батьківщину собі, до Сполучених Штатів. Я знаю, родина підтримала, що була дуже схвильована твоєю поїздкою. Has your family supported your trip to Ukraine or were they worried? They were not happy to see me packing different than I normally pack. I didn't pack a lot of business suits, so no, they were not real happy, but they're excited for my return and excited to hear about my story of the Ukrainian people. Взагалі, вони дуже були схвильовані, коли побачили, що Кенні бере з собою інші речі, ніж взагалі до таких бізнес-поїздок. Він не брав з собою багато костюмів, і тому вони були дуже схвильовані. Але вони будуть дуже раді, коли він повернеться, та він розповість про свою поїздку Україною. Ну, він повернеться обов'язково. You'll come back for drenched. I will definitely come back. Some people say you only live once, but I disagree. You only die once. You get to live every day, and I'm grateful I was able to live and come see the Ukrainian people and what you're struggling with. Деякі люди кажуть, що ти тільки один раз живеш, але Кенні не погоджується з цією фразою. Він каже, що ти тільки помираєш один раз на життя, а ти повинен жити кожним днем. І він дуже радий, що він зміг приїхати, побачити усі страждання українського народу на власні очі. Обов'язково ми поспілкуємося про особисті справи далі. We'll definitely talk about your private business. А хотів задати питання, які сподівання були в тебе від поїздки? Чого ти очікував? І що ти побачив? And what were your expectations from this trip and what have you seen during this trip? Expectations of the trip is very humbling. I've seen soldiers that have been wounded. I've seen shelters. I've seen orphanages. I've seen destruction that you couldn't quite comprehend that mankind could do to another human being.
It's been very sobering and humility for me to see what the Ukrainian people are having to go through. Тобто для мене усі ці враження були такі дуже. В мене не було таких дуже великих очікувань від цієї поїздки, але після того, як я побачив усіх цих солдатів, котрі постраждали, усі ці дитячі притулки, усе це дуже вразило мене і ось цю так відданість українського народу. А яке найбільше враження? От то, що зайшло у серце, у саме серце. What was like the greatest impression that you've got during the trip? Greatest impression is just the heart of the people and how good of people that you are and how much you just love other people. Його вразили люди, які вони стійкі, які вони доброзичливі, невзначай на все те, що коїться навкруги. Я знаю, що і представники асоціації, і Національна асоціація ріелторів США були проти того, щоб ти виїжджав за межі відносно спокійних регіонів Західної України. Чому ти вирішив їхати у Київ? У Київ, у Ірпінь? Igor knows that some representatives were against you to leave peaceful western regions, but you've decided to come to Kyiv, to visit Kyiv and Irpin. Why you've decided so? До речі, я хочу сказати нашим глядачам, що це була його власна поїздка, він їхав за власні кошти, асоціація там не оплачувала далі переїзди його, тому це його тільки ініціатива. By the way, Igor would like outline that you've came to Kyiv on your own, you've paid for everything on your own, you hadn't been insured, and you won't get any reimbursement from your trip to Kyiv. It was just your wish. Yes, I wanted to see really the true Ukraine, not a publicity stunt, but really what you all were going through. Він хотів побачити справжню Україну, не та, яка висвітлюється в мас-медіа, а справжню, побачити її своїми очами. Справжня Україна відрізняється від тієї, що демонструють на екранах телевізорів чи в інтернеті. Is a true Ukraine different to what you see in the mass media, maybe on the TV or in newspapers? I read a lot. I read about Ukraine probably an hour plus a night. So I think I read enough that I get a pretty good idea. Not everything is true media, but I had a pretty good concept, I think. It's worse than I would have expected, but a pretty good comprehension of it. Кожен день десь годину виділяє на те, щоб читати про ситуацію в Україні. І не все, що висвітлюється в мас-медіа, є правдою. Але він дуже радий, що він зміг потрапити до усіх цих місць, щоб зробити власну картинку і порівнювати її з тим, що є насправді. Ірпінь. Коли ми були там, я бачив в тебе сльози в очах. Ти мужня така, кремезна людина, але я бачив, наскільки тебе зворушило все це. Розкажи, будь ласка, про свої відчуття, коли ти там був. When you've been to Irpin, Igor said that you've seen some tears in your eyes, and despite your being a brave man, there were still some tears. Can you share your emotions that you had during the trip? Too many emotions to share on camera. I think there was just so much. There was the refugees that only could take their backpack. Their only belonging was to take their backpack and get on a train to evacuate. It was the elderly lady that was in a wheelchair that at the train station there wasn't an elevator to get her to the bottom, and you had to carry. It was 8 elderly women that have lost everything that share a 12 by 14 room, and they have no family, and they've lost loved ones in their house, and they have nothing.
except for just hope. It was very touching and moving, and orphans that have lost their parents. So it's very moving. Кенні каже, що занадто багато емоцій, щоб передати їх через камеру. Усі ті біженці з Ірпеня, у котрих була можливість взяти з собою тільки один рюкзак, і потім сісти на евакуаційний потяг. Усі ті бабуся в інвалідному візку, котру він допомагав спустити цими сходами на вокзалі у Львові. Інші літні люди, котрі вони бачили, котрі повинні ділити одну кімнату там, на 8-14 людей, тому що вони все втратили. Це дуже сильно тронуло його до глибини душі. Було дуже зустрічі багато з нашими колегами. Як у вас вони проходили? Можете розказати, яке враження на вас зустрічі з українськими ріелторами привели? There were a bunch of meetings with your Ukrainian colleagues. Could you share your emotions that you feel during these meetings, and what impression does your Ukrainian colleagues had on you? I was just so proud of them, of all the good things they're doing in their community, and some have lost their office space, some of them have lost their cars and their homes, but still they're volunteering and they're still trying to find housing for people. It was just the true Ukrainian spirit that they were just lifting where they could to try to help further the peacefulness of Ukraine and get things back to normal. It was very moving. Його вони дуже вразили, і він відчуває тільки гордість за усі ці зустрічі, бо люди, котрі втратили свої дома, свої офіси, допомагають волонтерити та вірять в те, що все закінчиться перемогою, і вони воюють за мир, вони сражаються за мир. І це тронуло його до глибини душі. Я знаю, що тебе українські ріелтори не відпускали увесь час. I knew that Ukrainian realtors, real estate specialists, didn't let you go. Який головний меседж ти хотів би донести до наших українських колег? What's the main message you would like to share among your Ukrainian colleagues? I love the quote, "Your candle loses nothing when it lights another." And definitely they shed their light on me, so I might be able to shine it a little bit more bright. Він каже, що свічка, його найулюбленіша цитата, це свічка не згаса, коли вона передає своє полум'я іншій свічці. І він дуже радий, що ось ці всі українські свічки зажгли його, що він може нести це світло далі іншим людям. Національна асоціація ріелторів США. Асоціація фахівців нерухомості України. Які спільні проекти чи проекти допомоги НІАР українським ріелторам зараз здійснюються? Можеш розказати? NAR and Ukrainian Realtors Association. Could you please share us with some maybe joint projects or maybe NAR support projects to Ukrainian Realtors Association? Yes, we've done several fundraisers that we've gotten the money back to you all. We plan on doing much more and promote private property rights and for housing and figure out the housing issues where people can get back into their homes or have a temporary home to rebuild on their current home. And so that's where we want to go for that. Наразі вони змогли зібрати деяку суму коштів, котру вони надіслали, але вони планують на цьому не зупинятися та робити більше. По-перше, вони хочуть робити ось ці як тимчасові, допомагати відновити усі ці будівлі, усі ці дома людей, які були зруйновані, а поки вони будуть відновлюватися, то це будуть там тимчасові споруди, в котрих люди можуть зачекати, коли їхні основні будинки будуть відновлені. Також це як інститут прав на нерухомість, власних прав на нерухомість, поширювання його, робити його популярнішим. Правильно я розумію, що рішення же Національна асоціація ріелторів США приймає борд.
Am I right that all the decisions in NAR are made by the board? Зараз Це так. виділяються якісь суми, значні суми коштів, які передаються українським ріелторам в якості благодійних таких внесків. There is like a lot, like a great amount of money that are like transferred for Ukrainian colleagues, like to support them. Is he right? Correct. Yes, так. І правильно я зрозумів, що ви будете виступати з ініціативою, щоб збільшити цю допомогу на відбудування тих розрушених домівок, які є у ріелторів. А рішення буде потім затверджувати цей самий борд. Am I right that you will like propose the initiative to increase like the fundraising support, the money support in order to rebuild all these destructions, and you will like face the board with such proposal? Correct. We plan to go with a proposal back to the board to help fundraise to not just for realtors to help fundraise, but to the people of Americas to make them aware of the situation and not forget Ukraine. Ми це внесемо до борду, цю пропозицію. Також ми будемо намагатися запозичувати кошти не тільки серед ріелторів та спеціалістів з нерухомості США, та також серед звичайних громадян, щоб вони не забували, яка зараз ситуація коїться на території України. Дуже дякую за цю ініціативу. І чому я задав це питання? Щоб наші колеги завтра не закидали листами з проханнями побудувати їм нову якусь домівку, двоповерхову будівлю, там віллу і все таке інше. Що це такий довгий процес, який буде потребувати значної згоди від багатьох людей. So, why I asked is in order that our colleagues won't send your letters, like won't burst your email with request to build something for them, like villas, two-floor housing, a lot of them, because it's like a long time project that need to be like implemented and agreed with the board. Тому що наші колеги можуть бути настільки, ріелтори ж це люди справи, і вони зразу біжуть щось робити. І коли почують від тебе про програму відбудування, завтра тебе будуть дзвонити, ти ж роздав дуже багато візиток своїх, будуть усі тобі дзвонити і казати, що пліз допоможіть щось відбудувати. Because realtors are like people of business, and they will immediately run and will try to do something about this reconstruction program. As far as we know, you've shared a lot of your business cards, so they will try like to call you and to ask like that we need to this and this be built. Yes, we will do our best to come up with the best strategic plan to be the most effective with not just our resources, but monetary, but other resources to help the Ukrainian people. Ми будемо старатися робити найкраще, впливати найкращу стратегію, щоб в українських людей було все найліпше. Дуже часто і густо кажуть, що згадують біблійську якусь притчу з приводу того, що не потрібно нам давати рибу, а дайте нам вудочку, щоб ми змогли її зловити. Very often a lot of people like recall about their biblical story that we do not give a fish to a person, just give him this rod and learn him how to fish. Ви таку вудочку вже почали давати. Програми з нерухомості Айрема, програми Національної асоціації ріелторів США для українців безкоштовно. Можете розказати про них більш детальніше? You've already proposed such fishing road. You've proposed this iron programs. You've proposed some programs from NAR. Could you please tell us more on these programs? We've waived many of the dues and fees to try to help for your people to take online classes to be more effective as they move forward, to be more
more profitable to themselves, but also more profitable to the people of Ukraine, that they're more efficient and more knowledge to be successful. Вони зробили безкоштовними ці курси, щоб українські ріелтори були не тільки такими вигідними для себе, а також вони були вигідними для людей. Програми ці – це дуже коштовні переклади якісь. Є вже в нас план дій сумісний. Ти в наступному своєму строку, не в наступному, а коли ти станеш президентом НІАР повноцінним, будеш підтримувати ці ініціативи? These programs cost a lot. Even translation costs of these programs costs a lot. There is already a compatible plan of actions between Ukrainian Realtors Association and NAR. Will you support all these initiatives? Yes, for sure. We will give you our very best. Звісно, вони будуть робити все, що від них можна. Вчора було багато питань. І вчора, і позавчора на зустрічах з ріелторами. There were a lot of questions yesterday at the Realtors meetings. І ти сказав, що сам особисто готовий інвестувати в Україну. And you said that you're yourself wants to invest into Ukraine, are ready to invest into Ukraine. І рекомендувати це і своїм колегам, і своїм клієнтам. And to recommend all of this not only for your colleagues, but also for your clients. Чому ти так вирішив? Why you decided to do so? I think it's a great opportunity to invest in Ukraine, not just for ourselves, but in the people. Це дуже гарна можливість інвестувати в Україну не тільки для того, щоб залучити якусь свою вигоду, а також щоб допомогти людям. А в які саме сегменти тебе може зацікавити ринку нерухомості? What segments, what market shares will be most interesting for you? I think I'm going to trust on the local realtor to tell me what makes the most sense, which is the most safe investment to be the most successful. So I will lean on people like Igor to tell me what I should do. All real estate is local, so I will find a local realtor that can help guide me. Він буде полягатися на місцевого ріелтора, котрий зможе йому сказати, куди саме найбезпечніше вкладати його гроші. Він буде покладатися на таких ріелторів, як Ігор, на інших, але 100% він знайде якогось місцевого, котрий буде його курувати. Дякую, дуже дякую. І ми будемо виправдувати ці сподівання. Thank you very much, and we'll justify your all expectations. Твоя точка зору, повертаючись до Національної асоціації ріелторів США, що допомогло їй бути такою масовою, а з цього буде і висновок, такою впливовою в американському суспільстві? Coming back to the NAR, what helped it to become so massive and that's why it's so influential in the US society? We're the largest bipartisan PAC in the country. We about 50-50 on Democrats and Republicans. We support people that support our issues and their private property issues. We don't get into one side or the other, just we support people that support private property rights. Тобто ми найвелична така організація, котра там підтримує як 50% республіканців, так і 50% демократів. Ми підтримуємо усіх людей, котрі заінтересовані в нас, та також ми підтримуємо там питання справ на приватну власність. А що можуть зробити українські колеги з інших країн, щоб хоч трошки наблизитися до того авторитету чи до того розвитку, якого продемонструвала Національна асоціація ріелторів США? Що нам робити, щоб стати такими, як ви? What need Ukrainian Realtors Association or any other association to do? What steps they need to take to get close to that NAR authority to become such influential?
I don't think we're governed by the majority. I think we're governed by the majority that participates. It's important for the Ukrainian people to participate in politics so they can have a voice. Кенні гадає, що їх не підтримує більшість, їх підтримує та більшість, яка щось робить в політичному світі і все, і т.д. Тому він сподівається, що щоб українську REALTORS, асоціацію спеціалістів та фахівців з нерухомості України підтримували ось ці політично активні громадяни. Тобто нам потрібно йти самим ріелторам в політику для того, щоб змінити все? Чи це професія поза політикою? So does a realtor should go to politics or it's like an outside politics job? Maybe it's a little of both, but it's a relationship business to have relationships with your local politicians that you can tell them the issues that you're facing with, property rights. Він гадає, що це якби і так, і не так, але все ж таки це така робота про відносини, тому треба налагоджувати гарні відносини з місцевими політиками, казати їм всі проблеми, з якими ви стискаєтесь, та також підтримувати питання приватної власності. Американські ріелтори володіють беззаперечною перевагою, тому що в них є мультилістингова система MLS. So, American experts have an indisputable superiority as an MLS. Що потрібно робити в таких розвиваючихся країнах, якою являється і Україна, і країни поряд з нами, щоб в нас була MLS? What measures do we need to take in developing countries such as Ukraine or our neighbors in order so we will have an MLS system? Може, план з твоєї точки зору: роби перше, роби друге, роби третє. Can you tell us the steps, what do we need to do first, the second, and the third? So there's vendors that can help you with your MLS to get you set up so everybody in the Ukrainian people can have access to whatever properties, whether it be rent, whether it's commercial, whether it's property management, whether it's buy or sell, that there's a database that people can go to find all properties. Є вже продавці з готовими базами даних, і треба просто з ними спілкуватися. Є продавці, котрі готові продавати MLS-систему з коштовної оренди, є ті, котрі з комерційної нерухомості, з проджект-менеджменту. Просто треба знайти та кооперуватись з ними. Але MLS – це не тільки ж інформаційна система. Це, по-перше, правила, які дозволяють ріелторам співпрацювати на цьому ринку. MLS is not only like an information system, it's also our rules who helps realtors to communicate on the market. Це довіра друг до друга, одного ріелтора до іншого, що вони разом будуть працювати на своїх клієнтів. It's a trust between realtors that will cooperate all together to fulfill their customers' need. Наскільки легко чи не дуже нам побудувати таку довіру і зробити такі правила, які усі б виконували? Easier or not how us to build such trust system between realtors and clients? Yeah, I believe so, yes. Він гадає так, це можливо. Американські колеги можуть допомогти нам з побудуванням МЛС, хоча б з технічної сторони, порекомендувати когось і поспілкуватися на цю тему? Can our American colleagues help us to implement an MLS system in our country? Maybe we'll advise someone who will help. Yes, we'll get you a couple of names to help you for sure. Звісно, ми дамо вам декількох людей, які зможуть вам допомогти із цим питанням. Національна асоціація ріелторів США, тому що вони дуже могутні, зараз атакують різні стерв'ятники.
Різні хижаки такі від юриспруденції. Some juridical predators are now attacking NAR call. It's like so mighty organization. Вони хочуть змінити якісь правила, хочуть, щоб були ті напрацювання, які ріелтори використовують між собою, доступні просто ринку нерухомості. Ту ж саму МЛС. They want to change the rules. They want to, like, some working outs that are already made between among realtors. They want to these working outs be free to the whole market. Я знаю про якісь жалоби в антимонопольний комітет. He knows some more into anti-monopoly committee. Національна асоціація ріелторів США витримає цю навалу чи ні, цю атаку? Will National Association of Realtors endure such attacks or not? Yeah, for sure. We are the very best of people. Nobody gives back and serves in the community more than the realtor. They are the most generous, kind people I know, and it's an honor to be a member. Він каже, що так, витримаємо, бо ми найкращі люди. Ніхто не робить для суспільства настільки много, як ми. Ми такі найщиріші із всіх людей, тому він дуже гордий бути членом NAR. А інформаційні системи, дуже багато агрегаторів. Ми бачимо, як розвиваються Uber, Airbnb, інші якісь сервіси. Вони створюють загрозу ріелторам чи ні? Like different information systems and aggregators like Uber, Airbnb, and other services. Is there like any threat from them to NAR? No, not at all. Everybody has a different business model, and so it's all good. It makes you be a better person. It makes you a better specialty in your craft because competition is always good. Ні, в кожного є своя бізнес-модель, і це саме допомагає тобі бути кращим, бо конкуренція завжди допомагає поліпшувати свої Але вони навички. хочуть прийти і з'їсти кусок нашого пирога. But they want to come and eat a piece of our pie. І дуже багато з них кажуть, що приходьте, наші послуги будуть значно дешевші. And most of them tell us like, just use our services cause our like charge will be much less. Чому люди звертаються до ріелторів у США? Чому вони не задовольняються тільки цими інформаційними системами? Why people are coming to the realtors in the US? Why they're not like using these informational systems? I don't know why they're not. I just think that everybody needs to have their own value proposition and be worthy whatever they charge and be worth what they get paid. І він каже, що він не знає, чому саме вони не використовують ці всі інформаційні системи, але він каже, що кожен повинен бути гідним свого ремесла та гідним кожного цента, якого вони варті. Ринок нерухомості, коли ти починав, і ринок нерухомості, він дуже змінився. Has the real estate market changed since you entered it? До речі, коли ти починав? Коли ти почав займатися ріелторською діяльністю? By the way, when you have started your business? I started while I was in college, which was 1996. And yes, things have definitely evolved and changed. And so you always want to be perfecting to be the expert in your craft. Я почав займатися цією справою в коледжі в 1996 році. І так, ринок дуже сильно змінювався, тому мені дуже сильно треба було адаптуватися, щоб бути майстром у своїй справі. А якими якостями повинен обладати ріелтор? Топ-3. Що потрібен робити ріелтор, щоб бути дуже успішним? What qualities should realtor possess, like top 3 qualities, in order to be the master of his craft? You need to be honest, you need to work hard, and you need to treat other people how you want to be treated. Ти повинен бути чесним до всіх, ти повинен бути майстром своєї справи, та ти повинен відноситися до людей так, як хочеш, щоб вони відносилися до тебе. А в тебе є твої топ-3
правила, які ти виконуєш кожен день? What are your top 3 rules that you like do every day? Very good. I've been doing this since high school. One, you must do something hard that makes you uncomfortable. Так, в мене є такі, і я їх виконую кожен день випуску з школи. Перше, це ти повинен робити щось важке, You got to get used to doing hard things. щоб звикнути робити важкі речі. If you do hard things, you'll find that your life will become easy. Якщо ти будеш робити якісь важкі речі, ти зрозумієш, що в тебе насправді легке життя. But if you only do easy things, your life will become hard. Якщо ти будеш робити тільки легкі речі, тоді твоє життя стане важкішим. Number two, I think you need to find something that brings joy to your life every day. Номер 2, ти повинен знайти щось, що буде приносити тобі задоволення. You need to do something that is fun. Треба робити щось, що весело тобі. Third thing is you must do something for someone else. Третя річ, ти повинен щось робити для когось іншого. You will find in your life, if you are always trying to help somebody else, inevitably you'll get what you want if you help everyone else get what they want. Якось ти в своєму житті зрозумієш, якщо ти будеш намагатися робити щось для інших, то тоді і життя буде благосклонне до тебе, і воно щось тобі даси. Якими якостями які якості повинні бути у людини, яка може сказати, я у команді Кенні Парсела? What qualities does the individual needs to have in order to tell, yes, I'm in a Kenny Parcell team? You're very nice. Just want to give your best. And if you give your best, that's all anybody can ask for. Треба тільки робити найкраще та намагатися бути найкращим та надавати все, що ти можеш. І якщо ти робиш усе, що ти можеш, тоді ти в команді. Дуже багато часу ти приділяєш такому суспільному життю. You spend a lot of your life, a lot of your time for volunteering. Як твій колега по Національній асоціації України, я бачу, скільки це займає часу. As your colleague from the Ukrainian REALTORS Association, I can see how much time does it takes. Враховуючи масштаби вашої організації, я розумію, що набагато більше потрібно працювати на суспільство. And facing the amount of people that are part of your association, he realizes how much time does it take to do all this public job for the society. У твоїй організації, звісно. In your organization, in NAR for sure. Як знайти той баланс між суспільним життям, працею в НІАР, і своїм бізнесом? How to find a balance between this public NAR work and your own business? I'm just trying to sleep faster. Він просто намагається спати швидше. I look at you and look at all that you're doing on the service side, and it makes me look like I'm doing nothing. Він дивиться на те, що ти робиш, Ігор, на все, що ти робиш, і йому здається, що через це він здається таким маленьким хлопчиком в цій справі. Дякую, Кенні. Це дуже приємно для мене. Thank you, Kenny. I really appreciate Твоя родина схвально відноситься до того, що практично не бачить тебе вдома. Ти чи на роботі, чи в асоціації, ти постійно приміщуєшся, ти постійно допомагаєш людям. Як твоя родина відноситься до твого суспільного життя? Does your family have approvingly support you with your NAR job, because you're always in some flights, you're always in business trips? Does they support you, and how does they think about your public job? It has been a great journey, not just for me, but also my family. They've been able to meet the most kind, generous people across not just the United States, but the world, all because of my volunteerism. So the more I give, the more I get.
Це була дуже гарна поїздка не тільки для мене, а і для моєї сім'ї, тому що кожна ця поїздка не тільки внутрі країни, а у світі дуже сильно допомагає мені знайти інших людей, та чим більше я віддаю іншим людям, тим більше я отримую. Слухай, а нема такого відчуття сказати, ну я вже зробив все, що можу. Ну, звісно, після того, як закінчиться твій термін президента. Я хочу кинути бізнес, кинути суспільне життя. Я хочу зі своєю родиною проводити більше часу разом. Хочу сидіти з вудочкою чи там з сім'єю, десь з родиною на океані і нічого не робити. Ти себе таким уявляєш чи ні? Is there any feeling like you want to get retired and you're like tired of all the job? For sure, like after your president term, is there like any intention to quit everything, like to get your fishing rod and to go fishing with your family, like on the side of the ocean, like to spend more time with your family? Сказати, я добився усього, все, хочу відпочивати. Like to say, I've achieved everything that I wanted, I just want to rest. I think life, you always want to be better today than you were yesterday. Він каже, що йому здається, що в нього таке життя, що сьогодні він повинен бути кращим, ніж він був учора. And be better tomorrow than you were today. І бути кращим завтра, ніж він був сьогодні. I will probably take the fishing rod with my family and go fish together. Він 100% візьме вудочку та піде там на рибалку зі своєю сім'єю. Родина буде присутня на інаугурації твоєї, коли в листопаді вона буде відбуватися у Орландо? Will your family be present at the inauguration that will take place in autumn in Orlando? They will all be there. Вони всі там будуть. Сьогодні в нас була дуже така чутлива розмова з Кенні Парселом. Today we had a very sensitive conversation with a Kenny Parcell, Справжнім професіоналом своєї справи, with a true professional of his craft, людиною з дуже великим серцем, a person with a big heart, тим, хто хоче допомогти іншим. the person who wants to help others. Кенні, що в такий тяжкий момент ти можеш побажати і українським ріелторам, і українським людям? Ну, в нас така тяжка ситуація, але що ти можеш нам побажати? Kenny, what you will wish in such harsh time, not only like Ukrainian realtors, but Ukrainian people in general? I would tell them the best time to plant a tree is 25 years ago. Найліпший час, щоб посадити дерево, був 25 років тому. The second best time is to plant one today. І наступний ліпший час, щоб посадити дерево, це зараз. As they continue to plant those trees, І коли ми будемо продовжувати саджати ці дерева, future generations will be grateful for their sacrifice to plant those trees so they can have the shade, shelter, and comfort a tree brings. і майбутні покоління будуть дуже вдячні нам за цю пожертву, тому що вони зможуть сховатися у цій тіні від дерев та відпочити. And that I've fallen in love with their people. І також йому дуже сподобалися наші люди. Дякую дуже сильно, але не можу без крайнього, не буду казати останнього, крайнього питання. Thank you very much. I want like to tell like it is the last question, but it's last question for today. Ми з тобою провели 3-4 доби разом. We've spent 3 or 4 days together. Я бачив, що ти спав по 2-3 години на день. I've seen that you've slept like 2 or 3 hours per day. Тому що, коли я йшов спати, ти ще спілкувався по своїх справах, які в Сполучених Штатах Америки, тому що дуже велика різниця в часу. Because when you got to the bed, you've continued to talk with your US colleagues, because there is like a different time zones.
Коли ми їхали сюди, ти сказав, що мені не потрібні зустрічі з VIP-персонами. When we were coming here, you said that you do not need any VIP meetings. Я згоден спати на полу. You are ready to sleep on floor. Я готовий працювати по 20-22 години на день. You are ready to work to 20-22 hours per day. І я розумію, що в тебе постійний такий темп життя. And Igor realized that you live in such tempo constantly. Я хочу запитати, як тобі вдається підтримувати себе в такій формі? And Igor is curious, how can you maintain you in such physical good shape? It is easy to not go without sleep because I don't take a lot of time to do my hair. Йому там дуже гарно легко виходить йти спати, тому що йому не треба багато часу, щоб зробити зачіску. Я теж, але Me either. I am just trying to maximize and get the most out of each day. Everybody has 24 hours a day. Кенні просто намагається максимізувати кожен день та максимізувати вигоду з кожного дня, бо в кожної людини є 24 години. It's what you choose to do with your 24 hours. І все залежить від тебе, як ти будеш вирішувати та використовувати усі ці 24 години. Everything in life it has an opportunity cost. Кожна можливість в житті має свою ціну. I just want to maximize the opportunity. Він просто хоче максимізувати усі ці можливості. А спорт допоміг стати таким, як ти є? От таким влаштованим на подолання труднощів і на те, щоб здобути свою ціль? Did the sport help you to for this overcoming the harsh conditions? Yeah, I think athletics teaches you to sacrifice for the team. Because if you sacrifice for the team can win. Він каже так, тому що в атлетизмі, майже в будь-якому атлетизмі, є така пожертва на команду. І якщо ти можеш пожертвувати на команду, то врешті-решт ви переможете. Кенні, дякую дуже щиро і дуже вдячний за твій приїзд, тому що він допоміг багатьом українським, не просто ріелторам, багатьом людям, з якими ти спілкувався, зустрічався, відчути надію. Kenny, I am sincerely grateful for your visit to Ukraine because you've helped not only Ukrainian real estate specialists but also regular people, and your visit was had a great influence on them. Я дуже щиро радий, що Національну асоціацію ріелторів США наступного року буде очолювати така неймовірна людина. And I am genuinely glad that the next year you will be in the charge of the National Association of Realtors. I am grateful that Ukrainian people had an impact on me. Він вдячний за те, що українці вплинули на нього. Дякую. Thank you very much.